Усе, що ми робимо для того, щоб виділятися серед інших, можна пояснити і звичайною еволюцією. Але якщо йдеться про сучасну музику, то справа набуває дуже показового ефекту. Це рубрика «Рецепти успіху» та ресторан «Титанік», якому ми дуже вдячні за затишну атмосферу. Сьогодні у нас в гостях Віталій Козловський, якому доля надала шанс виграти зіркове шоу «Шанс», стати співаком року в Україні, випустити декілька своїх альбомів та не спеціально розбити не одне дівоче серце. Секрети успіху та рецепти його реалізації у версії Віталія Козловського у реальному часі. Віталію, минуло 5 років з того моменту, коли ви стали заслуженим артистом України. Скажіть, будь ласка, чи змінилося щось у вашому житті, чи допомагає вам це звання? Статус. По великому рахунку, найбільша нагорода для кожного артиста – це є любов публіки. Це тоді, коли в тебе там з'являється якась супергарна пісня, яка стає хітом, яку от виспівує вся країна. Оце найбільша нагорода, яка може бути для артиста. А звання, вони... Можливо, просто підігрівають якийсь інтерес з однієї сторони, а з іншої сторони, це такі маленькі приємності, вкраплення в тому нелегкому житті. Тому що життя артиста не дуже просте, не таким легким і гарним, як видається зовні. Так хочеться без повода бродіть всю ніч по городу. Так хочеться о всьом забить і просто жить. Я знаю, що ви продовжуєте ваш всеукраїнський тур «Буцільнє», і наскільки змінилася ваша аудиторія і як вас приймають у різних містах? Сьогодні я можу спокійно не зображати себе там успішною, там щасливу людину, а людину, яка пройшла крізь життя, знає, що таке життя, і може поспівчувати іншим людям. Адже наша публіка зараз потребує співчуття, особливо в такий непростий час. І мій лозунг головний зі сцени лунає: усім будь сильніше. Скажіть, у яких містах вас найтепліше зустрічали? А я не можу якось відвести і сказати, що одне місто якесь, от воно є там найтепліше, в якомусь там дуже холодно. Є місця, де просто складно працювати. Складно тільки тому, що в тебе моральний підхід інший. От, наприклад, мені завжди дуже непросто працювати у місті Львові, тому що це моє рідне місто, як правило, коли я виходжу на сцену. Я розумію, що в залі сидять там мої знайомі, там якісь вчителі приходять, купують квитки. Я бачу їх зі сцени. От для таких людей завжди якось складно працювати. Мені легше працювати для чужої публіки, для людей, яких я не знаю. А коли сидять знайомі тобі обличчя, якось це дуже, я хвилююся. Одно на всіх сіяння, мені достатньо, щоб жити, я готов бути одним. На вашій сторінці у Фейсбук я побачила їжу, яку ви готуєте. Звідки у вас кулінарний хист? Ой, так сталося, що з 14 років я часто проводив досить довгий, тривалий час вдома сам. Мама поїхала з 14 років працювати в Італію і з тих пір там живе, а батько там просто на 2 місяці, на 1.5 місяці міг їздити у відрядження. Я, одним словом, залишався вдома сам. Ну, я телефонував або до сестри, або до батька, і питався, як зготувати борщ, як там, там зварити правильно картоплю, або зробити пюре, там, наприклад, яке там має бути консистенція води, або там молока додати, там, що необхідно робити. І саме тоді, в той період часу, я навчився готувати. Роками пізніше я переїхав вже в Київ, значно, тут я був самостійним так само.
жив сам для себе, на себе, і розумів, що домогосподаркою я обзавестися не можу, принаймні на той період часу, і мені необхідно було так само якось жити, готувати. І я навчився готувати. Я в принципі люблю це, ну, цю річ. Та? Я люблю готувати, ну, скоріше за все, напевно, не для себе, а для гостей. Ось тому наступного разу, можливо, я вас запрошу до себе в гості, зготую щось смачне. От, ви розкажете своє меню, що ви хочете. Добре, а вам є для кого готувати сніданки? Ну, час від часу так. Я не проживаю. Я живу сам, ось, але час від часу люблю, аби хтось у мене лишився. На ніч, аби зранку приготувати сніданок. Скажіть, будь ласка, про що варто пам'ятати в погоні за успіхом? Не потрібно гнатися за ним. Оце дуже варто запам'ятати. Коли ти женешся, то він від тебе втікає. А коли ти робиш все з думкою, все правильно, подумаючи кожен свій крок, з видихом, з подихом, то цей успіх приходить до тебе сам. І коли ти впевнено очікуєш, що він до тебе прийде, а не там сумніваєшся, летиш за ним. За ним неможливо бігти. Він або є, або він буде, або його не буде. Тому варто розслабитися і бути собою. І бути собою – це, напевно, найбільший успіх, який може бути. Адже коли людина щира, вона є успішна. Тобто вона є з потенціалом до цього успіху. Коли ти зображаєш якусь роль, коли ти не щирий, то, напевно, успіх неможливий в цьому житті. Або, можливо, він такий буде в тебе тривалий час, поки тебе люди не розкусять, що ти є нещирий з ними, з людьми, з публікою. Дякуємо вам за щиру розмову та бажаємо вам гарних і успішних концертів. І я вам так само бажаю гарних, щирих шанувальників. Дякую. Саме так бачить успіх та моменти його становлення Віталій Козловський, який колись отримав шанс змінити своє життя та вже сьогодні відкриває для себе нові рівні. Якщо вам хочеться інших методів, як стати успішними, я, Катя Гжимановська, підготую для вас наступні рецепти успіху. А ми дякуємо ресторану «Титанік» за гостинність. Зустрінемось!